Початок нового року просто шокував жахливою статистикою з доріг Чернігівщини. ДТП, загиблих та травмованих порівняно з аналогічним місяцем минулого року стало набагато більше. 2019-2020 рік в порівнянні. Кількість ДТП 26,51 – це плюс 96%. Загинуло людей в минулому році четверо, в цьому році вже 11. За січень місяць. Це плюс 175%. І травмовано 30,62, це плюс 107%. Через сумну статистику загалом по Україні в Чернігівській облдержадміністрації зібрали координаційну раду для того, щоб боротися за безпеку руху. Прем'єр-міністр України Олексій Гончарук доручив активізувати цю роботу в областях. На виконання його доручення ми створили координаційну раду для активізації всіх речей, які пов'язані із безпекою дорожнього руху. Загалом засідання пройшло в озвученні статистики та даних служб, що займаються дорогами, про їх важку боротьбу за якісне покриття. Освітили вихід ПН-27 із Новоселовки, зробили там розумне освітлення, аутлет. Тобто, коли машина в'їжджає, особливо це в нічне час, світ загорається, машина йшла, світ потух. Встановлення 1100 дорожніх знаків та нанесення розмітки дорожньої на ділянках підходів до залізничних переїздів. Сьогодні по статистичних даних в області спостерігаються три найбільш небезпечні аварійні ділянки. Це на трасі М01, саме в селі Єрків, на трасі М02 біля повороту на Борзну і на автодорозі місцевого значення Н27 в селі Киселівка. За даними поліції, причини аварії в половині випадків – це небезпечна швидкість. Дані передумовами ДТП називають маневрування, керування в нетверезому стані, виїзд на смугу зустрічного руху, недотримання дистанцій тощо.